кожного з нас є улюблені місця для зберігання хлібу. Зараз я пропоную перевірити, наскільки правильні вони, чи впливає місце зберігання на передчасне зачерствіння хлібу та утворення плісняви. Зараз я протестую 5 найпоширеніших способів зберігання хлібу та визначу, який з них найбезпечніший для вашого здоров'я. Цю частину я залишаю у заводському пакеті та кладу до холодильника. Другий зразок залишаю у поліетиленовому пакеті. Третій кладу до пластикової хлібниці. Ось цю накрию льоновим рушником. А ось цю поміщу до дерев'яної хлібниці. Побачимо, що відбудеться з хлібом за 5 днів. Минуло 5 днів, і зараз я разом з пекером, технологом Михайлом Світловим перевіримо, наскільки правильно зберігався хліб. Перший шматочок хлібу я зберігала у холодильнику. Це не найправильніший спосіб зберігання хліба. Більшість статей в інтернеті рекомендують саме цей спосіб. Що ж не так? Температура должна быть от 20 до 25 градусов плюс. Если его понюхать, он пахнет немножко плесенью. Как минимум, это будет пищевое отравление. А що ж відбулося з хлібом, який зберігався у пластиковій хлібниці? Он говорит сам за себя. Он высох, на нем не образовалось плесени. Тобто до вживання він ще придатний? И ничего в нем плохого нет. Его можно нарезать на сухари в духовке или в микроволновке. Его можно разогреть, сбрызнув немножко водой. На час или два он еще станет мягеньким. Далі у черзі хліб, що зберігався під рушником. Здавалось би, натуральний матеріал, і з хлібом все має бути добре. Ну, при таком хранении плесень на нем не появится. Оно будет сохнуть. Так потому что льняная ткань, она все-таки очень легко пропускает воздух. Влага будет испаряться из него очень быстро. Що ж, настав час найпоширенішого способу зберігання. Це поліетиленовий пакет. Я не советую вам открывать. Уже даже через пакет мы видим плесень. Хлеб должен дышать. Целлофановый пакет – это самый неправильный способ хранения хлеба, и просто нужно забыть про этот способ. Останній спосіб – дерев'яна хлібниця. Що сталося з хлібом, який пролежав там увесь цей час? О, він навіть м'який. Може, він як свіжий. Хліб ще залишився м'який, навіть через 5 днів. Запах обычного хлеба, его можно употреблять в пищу. И если в деревянной хлебнице хлеб начинает плесневеть, такую хлебницу лучше всего выбросить.